І вже зранку до нашої студії завітали Сергій Гусіді, заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО, та Альона Онищенко, керівник проєкту «Ківі клуб». Доброго ранку. Доброго вітаю ранку. Вас у нашій студії. Отже, акція по збору макулатури. Розкажіть спочатку, хто був ініціатором такої ідеї і що взагалі за ідея? От, ну, макулатуру збирати, так? Для чого? Да, це у нас ідея вже системна акція. Вона була перша в минулому році. Організаторами були ми, учасники АТО. Коли ми були на передовій і спілкувалися з дітками, то ми їм обіцяли, що ми вас привеземо на наш юг України, покажемо наш Миколаїв, Одесу, море, це все. І ми це виконали. Ми їх привезли, оздоровили, але на це все потрібні були кошти. І ми бачили, які школи після війни залишились. Вони були зруйновані, без комп'ютерних класів. І ми вирішили, що перша акція буде на збір для комп'ютерного класу. Збирали макулатуру, ми думали, як же допомогти школі придбати ті комп'ютери, ті там ноутбуки. І вирішили, що діти міста Миколаєва повинні допомогти дітям навчатись з прифронтової зони. І таким чином ми запустили акцію і назбирали на невеличкий комп'ютерний клас в село Гранітне. Це була перша, да, така наша акція. Так, дякуємо, у нас є подяка, як ми, ну, привезли комп'ютери діткам, це все. Тобто діти Миколаєва, вони долучились, і в нас є така подяка в кожній школі, зараз вона висить. Так. Да. Добре, розкажіть трошки тоді про цю акцію. З якого числа вона стартує і до якого числа можна ще нести макулатуру? З 10 квітня стартувала наша акція, і по 18 травня можна нести макулатуру. В кожній акції є такі умови акції для дітей, щоб знати, як нести, як вона буде зважуватися. Будуть видаватися чеки, кожна дитина буде знати, скільки вона здала макулатури, і саме активний учень і школа будуть нагороджені призами. Так, розкажіть трошки про призи, розкажіть про умови. Да, минулого разу я, ну, цим всім організацією займався я і шукав спонсорів, які долучились до акції. І, звичайно, перше, це все повинні бути українські компанії, які хочуть прийняти. І так першим була це компанія Impressional, яка виробник є телефонів, смартфонів, планшетів, ну, електроніки. Вони долучились, і за перші місця були планшети, там мишки, клавіатури, моноподи для селфі, ну, а також місцева влада, ми музеї, театри, кіно, це все всі долучились. Цей раз у нас є спонсором виступила також українська компанія Sigma, виробник електроніки, це телефони в них, екшн-камери, блютуз, гарнітури, багато цікаво. І я до них позвонив, говорю, хочете прийняти в такій-то акції? Звичайно, що треба? Призи. Ну, добре, у нас є певна кількість призів для діточок, така акція, дякуємо. Тобто ми вказали наших спонсорів, також благодійний фонд «Краще дороги». Ну, я дивлюся на призи, дійсно така хороша мотивація для дітей, збирати вдома всю макулатуру не потрібно і нести в школу. Розкажіть трошки про мови акції, про мови, як здавати, що здавати, де її, ну, от, куди приносити, що буде далі? Приносять до школи, а зі школи вже будуть забирати бровари, правильно? Да, да, да. Тобто є домовленість з переробною компанією, вона українська, і є філія в Миколаєві, якою ми вже працюємо, вона працює зі школами, вона дає найпривабливіші ціни на вторсировину і умови такі лояльні. Тобто це все... Це все. Фіксується кількість макулатури, в дитині видається квитанція, ну, або чек. В школі, так. І, ну, кожен знає, скільки по кількості макулатури вони здали. Тобто в нас є рейтинг школи, у нас 70 шкіл в місті Миколаєві, а також інтернати, які обласного значення, вони також приймають участь у зборі. Кожен клас приймає участь, тобто буде змагання найкращий клас, найдружніший, який найактивніший, отримає набір квитків і клас піде там в кіно,
Батьківщиною. Тобто, ну, у нас, як минулого разу, вони ходили в театри, в кіно ми до них прогулянки різні робили. І так найактивніший учень, який, ну, минулого разу там майже 400 кілограм хлопчини. Ого. Да, да. Тобто, де ж він їх стільки назбирав? Ой, кажуть, до нас вже приходять, батьки кажуть, у нас вже пів балкона макулатури, там донька, син назбирає, чекає, коли почнеться нова акція, хочуть отримати призи, тому всі коробки, ящики, все, що пов'язане з ПП. Тобто, можливо, нам дали умови там і плівка, і металеві банки можна. Але це, ну, важко і дітям, і збирати, важити, це все. А макулатура – це, ну, старі журнали, старі книжки, зошити, да, діти приносять, які вже з минулих класів. Це все зв'язується, ваги і записується. Кожен клас веде рейтинг, скільки учень нас дав, ну, і в своїй школі, в нашій школі номер 6, я це все веду. Хотіла спитати, і ваші ж школи, я думаю, просто активно, дуже активно бере участь, тому що і ви там як ініціатор. Можливо, вже є якісь результати за перше, ну, я розумію, зі вчорашнього. Так, вона ще нема, тому що, тільки все в стадії розвитку. Вони зносять, школа десь повинна назбирати більше 250 кілограм, тоді приїде машина, вона складає маршрут, приїжджає в школу, ми поважили, здали. Тому що, ну, 250 кілограм – це десь кожен клас, десь кілограм по 20 повинен знести мені, щоб, ну, така гора макулатури в класі. Потім ми її зносимо, вантажимо, відправляємо. Слухайте, ну коли я ще вчилася, то в мене теж були такі акції збирати макулатуру, не було ще такої мотивації. І взагалі навіть, я думаю, діти, можливо, навіть не через подарунки будуть нести, а щоб допомогти іншим діткам. Так, діти тому, що більш це мотивовані на допомогу один одному, так як деякі діти знають про стан, як там живуть діти за тою частиною. І не хочеться, щоб, ну, поділяти дітей чужі і свої. Дітей чужих не буває. І ми привчаємо до цього наших діточок. І якщо в нас все вийде, і буде все найкраще зроблено, то в нас в цьому році ми хочемо привезти около 200 дітей з зони АТО. І якщо все складеться, то і наші діти з юга України теж будуть разом з ними відпочивати у цих таборах, їздити на екскурсії, показати їм нашу частину, як тут живуть, і щоб діти між собою могли спілкуватися і підтримувати зв'язки. Завдання об'єднати Україну. У нас і проєкт називається в рамках проєкту «Україна єдина». Тобто, що нема там захід, схід. Діти єдині минулого разу. З учасниками АТО діти спілкувалися, побратими ми зібрались, ми їх, ну, возили до зоопарку, зустрічали же ми їх, учасники АТО в зоопарку. Їх було небагато минулого разу привезли, але ми їх всі спілкувалися, де хто був в тих краях, це все, до зоопарку, ну, там, де ми збираємось, потім ракета, ну, Ніболон возив це все по річці, я їм розповідав. В Одесу. Учасники АТО постійно приймають участь з ними на екскурсіях, тобто в нас бажають всі учасники АТО, можна, ми там поїдемо туди-туди, їх зустрінемо, привеземо, відвеземо, тобто, ну, дружні такі, всі йдуть на зустріч. Слухайте, така гідна акція, дійсно, я б сама ще вдома пошукала би і принесла до школи. Я не навчаюся вже, але я принесу. Ми ж і прийшли, що у кожної, громадянин України, Миколаєва. Давайте, ваше для миколаївців. Куди, до якого числа, знову повторимо, нагадаємо, до якого числа нести? Всі громадяни міста Миколаєва, до вас прохання. Є поблизу біля вас школа, ви берете макулатуру, яка у вас є, перев'язуєте, можна в коробці, можна перев'язати чим угодно, скотчем, принести до школи і здати або за своїх дітей, де там навчаються, або просто в фонд школи, допомогти. Школі там є відповідальні, вони, ну, зважать і скажуть, яка кількість. Приймається картон та офісний папір, тобто фантики, етикетки, пластики, такі, ну, коробки. Ну, бумажне, тільки не пластик такий. Все спресоване, все охайно завернуте, все приносимо до школи. До 15-го у нас іде, ну, 18 травня. Нагородження, ви можете це побачити, буде в ОДА. Минулого разу нам ОДА пішов на зустріч, Вікторія Вікторівна Москаленко приймала участь, нагородження було. Ми запросили всіх діточок, ну, найактивніших, яких це все. І, ну, вас запросимо, телеканал ваш обов'язково це
показати. Все-таки грандіозно, так? Звичайно, ну весь всі діти Миколаєва. Це всім цікаво прийти, побачити, і там буде вручення. У нас були побратими наші, які нагороджували. Ну таке гарне, як свято. Це вже буде під кінець дзвоника, під кінець навчального року, і діти вже підуть на канікули з призами. Змотивовані на наступний навчальний рік. Шукати вдома, да, старі? Так, у мене були і старі зошити, і щоденники. Так, ну, думаю, треба пошукати, це гарна, гідна акція. А біля якої ви школи, яка у вас школа? Я у першій гімназії навчалася. А можна в гімназію не. Все, несу туди. Несу в гімназію. Так, все. Ну, тоді, люди, давайте, збирайте, дійсно, гарна акція, і дійсно гідно, що от дітей так поєднувати, не розділяти, і для дітей гарне навчання, що от допомогти іншим, і для себе призи або якесь, ну, от таке от, да, свято зробити дійсно для себе. Да, дійсно класно. Ну, я нагадую, до нас сьогодні завітав Сергій Гусіді, заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО, та Альона Онищенко, керівник проєкту «Ківі клуб». Говорили про збір макулатури, тож давайте долучаємося. Дякую вам, що завітали. Я думаю, акція буде грандіозною і буде набагато більше, ніж в минулому році. Я сподіваюся, я бажаю вам успіху.